Бійці Волинської 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого вчергове показали, як воюють проти росіян, а саме нищать їхню техніку. Відправляють окупантів до пекла завдяки ПТРК «Стугна П». Виходить відмінно і з натхненням. Від слова «пуск» до знищення ворожої техніки лише кілька секунд. Князівські воїни додали, що так буде з кожним загарбником, який зазіхнув на українську землю.